Одеські повітряні ворота залишаються відкритими для пасажирів попри червону зону. Керівництво аеропорту Одеса зазначило, що їхня робота триває без змін. Внутрішні та міжнародні рейси здійснюються згідно із затвердженим розкладом. Крім того, також не зазнали змін правила та обмеження під час очікування рейсу. Температурний скринінг на вході до терміналу, обов'язковий масковий режим та дотримання соціальної дистанції. Проте в Україні змінилися правила перетину державного кордону. Всі іноземні громадяни, які прибули до нашої країни, повинні надати обов'язковий страховий поліс, що покриває лікування від COVID-19, а також негативний ПЛР-тест, який проведено не більш ніж за 72 години до поїздки. Усі громадяни України, які повернулися із-за кордону, повинні мати негативний результат ПЛР-тесту, що проведений не більш ніж за 48 годин до в'їзду. У разі відсутності тесту пройти 14-денну самоізоляцію, використовуючи додаток вдома.